стоїть туман, за туманом кряче ворог, за туманом кричать свічі, за туманом дитина плаче, за туманом дзвін дзвонить. Ну, він зараз маленький дуже виглядає. Він такий грандіозний, великий літом. Маленький через те, що мало видно. Дивіться, горбу навіть не видно, воно як Карпати, реально, вершини сховані. Там прорізається на 15 кілометрів умовних до Меньковець, В хорошу погоду. де видно перевал А Меньковець. зараз ми кілометри на 3-4 максимум бачимо, далі не видно, тому що світло мають. Ну і внизу що це? Це частина Малого Олександрова, яка називається Це Мельники. Мельники, а то це Гуральні. Гуральня. Там далі за горбом Грабарка. Живуть ще тут люди якісь трохи десь? Трохи є. Ми нарешті за 11 місяців, от рівно практично цієї самої компанії, лише одна людина зараз змінила замість Михайла, котрий на фронті в нас. Максим до нас приєднався. Ми рівно 11 місяців останній похід ходили, а потім 11 місяців оце війна. Ми дуже довго вагали, чи кудись піти, чи не піти, але щоб розвіяти трошки наших воїнів, вчора було 6 грудня, їх привітати з тим, що вони не воюють і постійно дивляться про війну. Ми вирішили щось зняти таке відео, самі вийти розвіятись трохи, зняти відео, показати, як живуть тут справжні хащі, дикі місця, наша місцевість. Тут все настільки оповито історією, різноманітною історією, в тому самому числі героїчною, трагічною українською історією, що тут тільки не відбувалося. Тут рейдували сотні УПА, тут ховалися Криївки ОУН. Тут був отаман Березніцький, який був родом з цього села і загинув в цьому селі. Тут, саме в цій долині, влітку цього року, в червні 22-го року, планувався великий з'їзд хащів. Ми планували зробити тут свій фестиваль, з'їзд. І ми це зробимо, ми обов'язково це зробимо. Москва зараз впаде скоро в руїнах, ми в це віримо. І ми всіх тоді запрошуємо вже наперед сюди. А це такі місця, кажу, там не доріг, там не мобільного зв'язку, нічого. Це ми зараз на 2 дні туди де йдемо. Дуже довго вагалися, чи йти в цей похід, чи не йти. Та ж якась постійно гризе совість, що в країні війна, а ще щось. Тому що похід це певною мірою, для мене це дійсно радість. І люди нам написали, кажуть, да, потрібно відпочивати всім від війни, щось подивитися, якийсь інший контент, ми можемо його створити, можемо щось вам показати, розказати. Але критика однозначно буде, і ми вас розуміємо, критиканти, хто зараз буде критикувати, чому от ви вирішили під час війни піти в похід. Але кажу, похід це щоб людей відпочив мозок, і плюс в цьому поході ми хочемо розказати історичних багато аспектів, які пов'язані якраз з Росією, і чому ми врешті-решт маємо сьогодні ту війну. Воно все взаємопов'язано. Це такий великий клубочок, ниток зав'язаний. Воно не почалося вчора, сьогодні, що Путін 24 числа напав чи в 2014 році з Майдану, як він говорить. Ця дідькова мама почалася, відколи почалась Москва, і ми з ними завжди... А з цієї території в 1793 році сюди прийшли москалі перші, коли розвал Речі Посполитої був. До цього тут москалів ніколи не було, їх ніхто не знав, там люди не розуміли російської мови. Жили більше польську розуміли. От відтоді це все клубочок зав'язався, і він до сих пір, до сьогодні тягнеться. Колись свого часу взагалі тут рівчачок тік з гори, ну ті ґрунтові води, які виходили. Тут мама тобі казала, що? Ну, взагалі люди старші розказували. І десь в цьому місці був місток і було поруччя, польською поренча. І так і залишилося поренча до цього Оце часу. на Поренчу це дід колись ми зустріли у тій хаті, що це він виходив, десь є на старе відео легеньке. Оце він вийшов, казав, що Березніцького саме отут десь вбили. От всі вулиці. Вулиці? Він... От якщо умовно десь з цього боку кулеметний розрахунок працював, це все було оточено. В березні місяці було 100 років рівно. 100 років тому. 5 березня 1922 року його тут вбили. Чому ми показали це місце, де вбитий був отаман такий Березніцький? Ну що таке радянська була пропаганда? От ми тут жили в селі, звідси, за кілометрів за 7. Наше сусіднє село Карижин, там ми в дитинстві жили. І все дитинство, знаєте, як в селі люди там один одного називають. У нас там такі дивовижні назви в селі були. Там, до прикладу, на виду був там якийсь, на Березині в них був там Микола, якась ліва різьба, да, так називали. У нас в селі був там Вітька Теребияйко. Такі в кожному селі існують такі. Це як з козацьких часів. Да, такі дуже смішні різні назви. І був у нас в селі мужик, якого жив, я не пам'ятаю, як його звали, його всі назвали бандит. От він просто, я в дитинстві там навіть не звертав увагу, бандит і бандит собі. І знаєш, у нього прізвище було Березніцький все життя. Потім десь в році 2012, 2013, 2014 я почав по архівах масово працювати активно. І мені натрапляє документи, що в районі Ушицькому повіті діяла банда отамана Березніцького. І я такий, ой, що банда, і тут бандит, тут Березніцький. Приїжджаю до бабки, потім старших людей в селі, кажу, а чого цього Березніцького називають бандит? Кажу, що він може просто в в'язниці сидів в червні, а він такий мужик був під 60 років. Вона каже, ні, того, що його дід чи прадід колись там в 20-ті роки тут грабив людей, щось вбивав.
Я такий, в які 20? Вона каже, ну десь 18, 1918, 20 років. Кажу, як людей вбивав? Ну я не знаю, так всі говорили в колгоспі, голова сільради говорив, там, міліцію, що це бандит. Я такий, ага, совєти кого називають бандитами? Як це все розкрутити? І потім почав це все розкручувати, виявляється, це був повстанський отаман тут в цій місцевості, котрий підтримав директорію, воював за петлюрівців, типу, не підтримував радянську владу. Совєти, звичайно, таку сюди пустили пушку, як їхня пропаганда працює, що минуло вже, вважайте, майже 100 років після його смерті. І всі в районі, хто має прізвище Бережницьких, їх за умовченням всі назвали бандит. Зараз село селом таке глухе, це частина Великого Олександру, але всі місцеві, от Діма тут живе, каже, що це Малий Олександрів. А до середини 19 століття це все називалося Поросятків. Поросятки, малі поросятки, великі поросятки, але в один момент це село почало належати такому відомому, головнокомандуючу Другої російської імперської армії і наставнику в царстві польському. Це Олександр фон Лідерс, відоміший російський військовий діяч, да, і він заволодів цим селом. Зараз селом почало, а в той час, свого часу це ж велике містечко було на карті Боплана, тут зображена фортеця, іначе це місто. Воно на рівні як Кам'янець там малювалося на всіх картах велике, да. А потім в один момент воно на таке перетворилося на село. І про те, що це велике ще місто, навіть свідчить, що от свого часу воно належало рідній сестрі короля Польщі Августа. Куди подівалися оці всі маєтки, ці всі залишки? Куди? Люди розібрали на мури. На ферми, совєти і ще всі, да? Ну так. Ну оцей магазин, умовно, теж він десь в районі, то що я говорив, тобі дерев'яний оцей склад зерновий, то він теж в районі 100 років. По-моєму, їх будували кінець 19 століття, початок 20-го. У нас не таке, кажуть, шпіклір. Це значить німецькою. Саме цікаво, що як казали старші люди, що він як конструктор умовно. Кожні там дошки позначені, його розбирали і переносили. Добрий день. Макс, є? Слухайте, а такі паркани з каміння, це що ваші батьки, діди клали їх? Так. Оце їм по сотні років тим парканам, так? Так, дитина. Це та їм, то ще Господь знає скільки. А ви тут з малого, ви колись чули щось за Березніцького? Таке ж старовину, може, від батьків, чи ніколи нічого не чули? Казали, банда Паренча Березніцького да, якась да. казала. А ви чули таке банда Березніцького, так? Ага. А Таке. більше нічого й не чули? Ні. А я йду так до Синені, на свіжину йду. Це добре. Це добре. Говорила, щоб прийти, то я думаю, піду трошки до них. Так не можу йти, ноги болять, але помаленьку, може, задибаю. Нічого, помало, дивіться, слизько трохи. Де слишком. А ви в себе в селі війну якось відчуваєте? Відчули, що війна в Ой, країні? відчуваю дитину, я війну. У мене син на війні. У вас син на війні? Да. Десь на сході прямо? Коло втім, в Бахмуті. Ого, то щось страшне місце таке саме. Ну, а що зробиш? Переживаю дитину, плачу, що хочеш є. Що хочеш є, дитина. А що за Росію зараз думаєте, за тих москалів? Ой, Боже мій, щоб про них все горе не думало, які вони вредні, нащо так робити? Що ми винні їм? Вони кажуть, що ми зробили Україні, а що ми зробили Росії? Ми ж їздили, навіть син мій їздив на роботу туди, в Москву. Це тепер воює, так? А тепер воює. Ну ви ж до цієї війни так нормально. Росія то й Росія, ніякого до них діла не мали. Не погано, не добре, так? Ні, ну то що ми до неї мали? Ми нічого до неї не мали. Кончиться може скоро. Одні так, а другі кажуть в грудні, 22 грудня, другі кажуть, треті кажуть, що в березні. І хто його знає? Не скажуть, ти милий, я не знаю. Я хочу чим поборше. Так, кожен хоче чим Чим побольше. поборше, щоб це кончило, щоб моя дитина прийшла додому, і всі людські діти, бо всі переживають мами за свої діти. Тут ще варто зауважити, ця бабка була такий приклад, яка завжди говорить, мене питають про подільські діалекти. Мені дуже важко його відтворити. Я не можу тут відтворити, як ця бабка говорить. Хоча вона ще не повністю, вона таки 50%, тому що вона відносно молода і 70 років. 80, 90, інколи є молодші, вони просто такі скарбниці оцю подільського діалекту. От в мене мрія, можливо, ми за цих наступних 2 дні когось десь ще зустрінемо, поговоримо. Але я чули, як вона там говорить. Борше, як це мамє. І щойно такі якісь слова були, вони такі ж, така це чисто така південно-подільська мова. Ти п'єш якась кава там чи ви? Хто п'є з вас?
Міністерство культури України, клуб, малоселянський клуб. Але щоб ми розуміли, оце село на нашому маршруті, який ми зараз далі пролягаємо, це просто мегаполіс. Ми зараз це центр Києва. Далі ми їдемо на периферію. Тут цивілізація, тут люди, тут магазин, тут навіть клуби є. Там далі навіть ще в 60-ті роки туди вовки боялись ходити срати, куди ми йдемо. А ми туди пішли. Дивіться, яка вона всередині. Йопа. Бачиш, там розширення, яке йде. Слухай, то не скеля внизу взагалі, чи то камінь? Там і скеля. Вона довбана в скелі вручну. Скелі довбана, так? Да? Ну, скеля, О, це ж цей хлопаки, декар. це варто зняти. Дивись, тут метрів до 10 муровано, а потім метрів з 10-12 довбана скеля. Да. Дивись, чувак, вона. Це ж тупо, диви, оце камінь до цього моменту доходить, а далі, дивіться, довбана скеля пішла туди. Офігеть. Тупо такі слої каміння, і це люди руками цей камінь лупили. Йо, як ж люди колись працювали? На 3 дні нема світла, все, я вмираю. Я інстаграм не Не дивилася. поміться, ні покушать. А коли щоб води викрутити, це видовбали в скелі 10 метрів. І довбали її 3 місяці, цих 10 Я не метрів. знаю, Ото що це надзвичайно твердий камінь, так званий декар по-нашому, по-місцевому. Да, скільки от таких дрібних цікавинок, які дають нам задуматись взагалі над життям, як наші жили предки, як вони важко працювали. Що тут біля цієї криниці, що вона стоїть, на урвищах цього величезного каньйону, оце типу от каньйон тут починається. Каньйон, до речі, це американізм, англізм, да, який ми запозичили. У місцевості тут завжди тільки говорили таким старовинним тюркським словом яри. А місцеві щось говорять ще не яри, а ярі. Ярі. Піду в ті ярі. Ну і от пішов каньйон річки цієї Ушиця, каньйон Яр, де далі села, Гамарня мертва, Джурджівка, в якій ще ми років 6 назад були, там жило під 30 чоловік чи 40. Потім Велика Кожолова і виходить на Миньківці, на Миньковецьку державу. Це просто одне з улюблених моїх місць на Поділлі. Тут феноменальна краса. Насправді не знаю, може ми хворі люди, але я найбільше в житті хтось там кайфує від суші, від поїздки на Мальдіви, не знаю, від купівлі дорогої кофти в магазині. А я таке слабе на голову, що я найбільше кайфую, коли я важкий рюкзак, це холод собачий. І коли я бачу перед собою такі безмежні простори кудись туди, цих таких долин, лісів, мертвих сіл, і туди потрібно йти, спати в цьому лісі. У мене аж серце тьохкає. Прекрасність цієї річки, що на ній жодного великого міста, на ній жодного великого населеного пункту, жодного заводу, жодної фабрики. І вона завжди дуже чиста, зараз взимку особливо. Ми ж тут тоді купалися, отут стрибали. Можна додати кадрів. Ах, я не знаю, я дуже люблю цю річку. От є великі ріки, теж люблю, але в ній є якась така своя атмосфера. Вона в цих ярах така Десь спокійно. така як змія, ось така викручується. Це, як називається цей міст, скажи? 3 руки називається цей міст. Місце. А чому 3 руки? Троє робили? А, двоє робили. Просто один без руки. Так, місто, так. Ні, ну, якби робило тут багато людей, бо то, що Але це... 2 основних майстра, як було, да, прораба, так сказати. 2 мужика, які однорукі, так? Анатолійович і дядько Валера, який... Я знаю, що це з Женя. одною рукою. Женя. Це одна з небагатьох останніх хатів села, яка залишалась під соломою. У мене враження, що вона ще 19 якогось століття. Але паркан, знову цей паркан, все з Це каменю. не паркан, друже, А це що? мур. Ну, мур. Я, до речі, я теж сам забув, у нас в селі теж всі говорять мур. Це мур. Тільки на Поділлі всі говорять мур, нема тут слова паркан. Але він мурований на суху. Тут нема не цементу, це просто... Складений. Цей вже такий, видно, йому сотні років, він вже такий, бачиш, хиленький. Перехилився, обсипався. Все. Мохом. До речі, я такі подібні паркани тільки, якщо в світі десь і бачу от на відосах, це тільки Шотландія. Шотландія, північ Англії. Кельти. Кельти. От тільки, і в нас щось от є подібне до них камінь. І от з каменю кладені такі мури. Вон потім далі погріб викладений з такого каменю. Тут все По-нашому, по-місцевому то льох. Льох, да, погріб льох, так. У нас враження, що в цій хаті жила стара бабка. Не будувала цю хату стара бабка. Це будували молоді, здорові люди, які думали, Боже, як мені пощастило, яке місце. Я Ні, але це і насправді в важкій праці будувалося. Так, але вони зараз не важкі праці квартири давались людям на Салтівці. Однозначно. Квартири людям в Маріуполі, в Запоріжжі. Зараз це все... Будинки приватні. І нам все здається, що то вічність. Дивіться, ця війна, яка зараз триває лише 10-й місяць. І вже таке, як Салтівка, по суті, перетворилась на пустку. Північний район Харкова.
І таких багато місць, але невідомо, чим ще обернеться ця війна. Припустимо, що зараз може бути дійсно ядерка, і про те, що я говорив всі колись, та як там Київ може зникнути, чи Харків, чи Москва. А може бути зараз що завгодно. І потім, можливо, не дай Бог, звичайно, не пропустимо цього не хочемо, тому що я теж складова цієї цивілізації сучасної, я хочу жити класно, але що через 10 років може отак виглядати Київ якийсь там. А сюди якраз можуть знову повернутися люди. Історія ж циклічна. Це так звана глинобитна хата. Чому глинобитна? Бо то ж це забивали глину і додавали частини каменю. А сніпки, чув колись, як було, що спалили хату? А що колись було спалити хату? Тут підійшов кочерпнути. Посварилися сусіди і спалили хату. Але вона такий взірець, зразок. Подільської архітектури і, напевно, частини України великої, не тільки Поділля. Якщо врахувати, що Трипілля було ще глиняним під соломою, і далі це збереглося. Це водночасно, типу, фішка, кайф нашого етносу, нашої архітектури, нашого регіону, але одночасно мінус, тому що воно після себе нічого не залишає. Це ну все. Цій хаті в кращому випадку 150 років. І вона вже ще через 30 сліду не буде. Якщо хтось Просто дотягне. поростуть дерева. Так як грецькі амфітеатри стоять там тисячами років, тому що бо там вони камінь. з каменю. Опа! Просто прямо не глечик, а амфора. Дивись, які малюнки є. Оце, скоріше всього, адамівська кераміка. До речі, щодо нашого логотипу, багато хто думає, що ми самі видумали під наш канал, оцей такий логотип, який на хащах є. А це всього лиш навсього мати берегиня, котра походить ще з трипільських часів, і потім нашим народом використовували багато де на вишивці. Я просто свого часу бив собі татуювання, мені подобається цей старовинний український орнамент. І от її ми принесли на наш канал. От вона так є теж на глечиках. Цікаво, що в цьому глечику було свого часу. Борщ. Це борщ так варили. Так. Думаєш? П'єць. А от і фуфайка типова. Це коли прийшли совєти, Вдягнули. вони всіх. А мій дід був газда, сіяли, орали, а москалики прийшли, куркулем назвали. Так якби ще назвали, так усе забрали, товаришем нарекли і куфайку вбрали. Угу. От тоді всіх такі батніки, ці куфайки повдягали. Це типу, оце символ Радянського Союзу. Так тоді люди одягались і в селі отак от дійсно ходили. В лахміттях таких. Бо кожух був дорогий. А, і в таких капцях. Кірзяка. От. Куфайка і отакий керзовий, отакий совєтський капець. Дивися, тут прямо якась це, типу, як паростки зараз модні хіпстери їдять пророщене зерно. Ресторан «Касатка», вулиця Січових Стрільців, Київ. Це реклама. 420 гривень блюдо там з авокадо на білій тарілочці. Тут проросло тобі з радянського ботинку, прямо такого, знаєш. А ось захід на подвір'я. Такий вхід, брама така. Брама, до речі, не ворот. На Поділлі теж всі говорять брама, ніколи ніхто не говорить ворота. От на цій долині, до речі, отут, от ми ближче спускаємося, це фестиваль хащі мав бути тут. Не мав бути, він буде тут. Просто ми його відтермінували трошечки. У нас є дрібничка, там з москалями треба розібратися. От довкола цього обіцяв, тут є така криниця, я колись її вже знімав в своєму старому відео. Подивіться. І Андрій, якщо що сказав, каже, я б зараз умер перфоратором вибити в цьому камені цю дзюрку. Дзюрка теж. Не дірка, в українській дірка, так, в літературі мові це дзюрка. Знову у нас сьогодні випуск про подільські діалектизми. Скільки йому років, може знати лише ця долина і сам цей камінь. Коли це довбали. Це може бути 16 століття, 17, 18, 19. Може бути і початок 20-го. Може, коли ще свого часу турки, які вушицею піднімалися до Зінькова, пили з неї воду. До речі, друже, ти забув сказати, що ми безпосередньо знаходимося вже на Гамарні. Тоді Дмитро правду сказав, що я забув сказати, а я навіть і не зрозумів сам. Ми в селі, щоб ви розуміли. Правду ви все почули, це село. Це село, яке ніколи в своїй історії не було ніколи особливо вельми великим, але свого часу тут до 300 чоловік проживало в кращі його часи. Гамарня, і саме цікаво, що його назва, типу, від німецького слова «хамер» – молоток. Хтось мене колись питав, чому ви ходите завжди зимою, коли холодно? Тому що взагалі наш проєкт на тому і був, якби це не проєкт, це наше хобі таке було, досліджувати отакі села, а такі села літом, отут стоїть зелена стіна, і ти просто лізеш таке. Це зараз, і ми то ледь побачили, дивіться. Оце, це людська хата. Хата, яка є черговим, мовчазним свідком. Я навіть насправді, виправте мене, я зараз не знаю, як українською сказати тлен. І тут навіть важко уявити, що тут жили люди. Що жили, народжувались, страждали, боялись якихось воєн, помирали від якихось хвороб. Тішилися на весілях. Да, народжували дітей. Тут хтось немовля своє виносив з цієї хати і тішився. І вона навіть вже шифером була крита в якийсь час. Тобто так не така. Жили тут, в 80-х, 70-х роках ще жили люди. От люди тут не живуть 30-40 років, і хата стала нижче мене.
та вся частина обвалилася. Тут же збереглося ще з вапном, тут навіть вже вапно опало земля. Наступний етап падіння цієї землі, перетворення просто на такі кубки, як з тої сторони. Все. Хати нема теж. І тут вікна. Вікна прямо з обрамниками, такими різьбленими. В той час, коли вирізали ось такі вікна, то це ж не було лобзиків. Це от різали якось люди вручну. Це доволі було складно. От воно навіть фарбоване було, видно, червона фарба така проглядається. Скільки років воно вже отак стоїть. Серйозно, навіть в моїй же бурній фантазії важко повірити, що тут жили люди. І тут було це тепло оселі якоїсь. Може і не бідні люди. Зараз тут вже вкотре говориш асоціація, що в таких місцях тільки живуть супербабки якісь такі з запахом там. З такими горіхами сушеними, дуже бідні, фасольку висушують. І цілком могли жити молоді, здорові, кремезні, заможні люди, яким заздрило тут довколишніх кілька сіл. Господарі. Тому що долину мали, тут такий ліс, городи, левади. Тут їхній був хлів, походу, від хліва вже взагалі нічого немає. Тільки можна по кількох балках прослідкувати, з такими зарізами і зарубами балки, що тут була якась споруда. І в центрі хати центральних двоє арцабів і двох дверей полишалися, стоять все. Знаєте що, дивіться, я зараз йду на подвір'я без чиєгось дозволу до когось в гості. Я навіть не знаю, через яку це таку рослинність трубчасту теж. Оце хата. Оце хата. От то, що була хата, це знову хата. Тільки це ще наступний етап тої хати. Та хата на 80-му левелі, це вже на 90-му. А 100-й левел ми навіть не бачимо, вони десь просто там от корчах. А от там на 20-му чи 30-му, тому що там вже цілий дах. І дах навіть з черепиці. Ніякій людині не приємно, що на нього дивляться, як на експонат, знаєш. Але тут так склалося, що дійсно, що чиєсь колишнє минуле життя перетворилося чисто на експонати такі. Так, пам'ятаю цю хату, я був в ній колись. Оцей куточок тільки. Скоро обвалиться дуже. Які тут переміни. Грубка тоді була розібрана, метал з неї витягали вже. А на горище ми тоді навіть не дивилися. А там нічого, там така солома постеляна. Бовдур цей. Цікаво, що ця хата крита черепицею. Колись, до речі, всі ж хати були або солома, черепиця, а потім радянська. Це черепиця, це радянська, це цементна черепиця. Василя, коли це шифер цей сраний з'явився, вся пішла мода, яка нас відрізняє від всього цивілізованого світу. Ніде, крім поставка, цього довбаного шифера нема. Було. Скарбошукачі, бачиш? А, металошукачем пропікав хтось? Так. І чув щось металеве, почав розбирати, так? А от. Ні, тут металеві просто ці були, це щоб чистити комін. Сажу. Да. Такі тут були металеві заслонки, якби. Хтось був, ну можливо, що до війни, або вже під час війни. Цибуля свіжа. Все ж таки тут хтось вештається, хлопці, крім нас, цими місцинами. Ще через 6 вона, напевно, вже буде на рівні з історією. Цікавий характерний момент, от по стелі видно, де нашарування вапна. А ось тут в сінях геть інший колір. Навіть це не вапно, а щось інше. Бо якесь таке не то рожевого кольору, не то якогось червонуватого. Чи це розпис якийсь, чи фарба, щось таке. Ось тут теж видно, бачиш? Ну таке, коротше, про гамарню зрозуміло, ми зробили вам екскурс гамарні. Переїжджайте сюди жити. Колись я в цій хаті так і казав, кажу, хтось скаржиться, що в Києві вам щось не так, там вам не так, ви всі хочете. Тут приїжджайте жити. Вільні простори, долини, ліси, нікого немає, за землю ніхто не б'ється. Нерухомість майже задарма. Я не знаю, вам обійдеться, але напевно лише десь оформити це. Все, живи тут, чим хочеш займайся, ніхто тебе не чіпає. Але ми ж все ж таки, якби ми не казали, ми ненавидимо людей, кого б там не було, а одночасно ми не можемо без людей, ми дуже соціальні істоти. І нам потрібно бути біля людей. Бо якби ми не хотіли людей, тут би хтось жив. Так тут ніхто не живе. Життя створіння завертає чисту хмару у вечір.
Ну а зараз, друзі, що, підходимо ми до свердловини з мінеральною водою. Оце звідси мали добувати воду, але просто далеко. Далеко і дуже важко добирати. Зрозуміло, чого, на гамарню, так? Да, але це от є мінеральна вода, яка сірководним за Та, що ви метрів купляєте 20. зараз по 25 гривень за пляшку десь там в сільпо. Літрову. По чому там зараз всяка ця поляна квасова, типу, аналог? По 30 вже, так, знаю. Півторашка. А ми зараз можемо випити на 1000 гривень безкоштовно. На мільйон можемо пити, коли Але лежати. не можна багато пити, бо нирки На можуть... шару, чоловіче. Це свого часу, це 80-ті роки. І тут по наших каньйонах геологи всюди каталися і шукали. Нафту. Нафту. Нафту шукали, нафтову жилу, яка в Румунії. Це вони так по каньйоні Ушиці І це воно зараз впало, уявляєте, це воно вже майже 40 років отак б'є. Казали, коли тільки його просверлили, воно до 15-10 метрів вгору такий струмінь води бив. Колись свого часу він от досягав такої десь метра півтора ще в дитинстві. Ну так, воно так легенько такими яйцями. Емаль з'їду. Та їх не дуже чути. Запах просто. Місця, яка зараз глуш. Ну, ідеальні місця для партизанщини. Ну, ви бачите, чим ми йдемо. Яке зараз село, воно ніколи не було великим, зараз взагалі тут нічого не лишилося. Тут закінчиться гамарня, і в кілометрах 7 десь звідси Джурджівка буде. Тут така безлюдна долина. Джурджівка, це от ми років 6 назад останні в ній були, тоді там було до 40 жителів. Зараз я навіть не знаю, що там робиться. Але сьогодні наш шлях трошки не туди пролягає. Ми зійдемо від долини, повернемо праворуч в ті глибокі ліси. Тут насправді починаються ці величезні лісові масиви, такі, вони зараз цим туманцем таким містичним вкриті. Саме в цій місцевості на ніч з 28 на 29 грудня, зараз у нас теж грудня, але 1944 року місцевими жителями було доповідь в Миньковецьке, тоді Миньковецький був район, і Віньковецьке МДБ, КГБ, аналог цього, НКВД, цю всю штуку. Що тут помічена сотня УПА, близько 70 чоловік. Під ранок сюди наїхала купа НКВДистів, якби намагалися їх тут таке кільце взяти, дати їм бій, знищити їх. Відбувся невеличкий бій, загинув один червоний якийсь там, і один упівець теж був загиблий, привіз тупі упівці, і упівці сховалися в цьому лісі, в цей морозівський ліс втекли. О, зараз ми далі наступний наш шлях пролягатиме якраз їхніми слідами. Ми будемо тими слідами йти, куди йшла та сотня. І здавалося, чому б зараз, у 2022 році, коли в нас триває справжня війна, ну та теж була справжня війна, але в нас вже історична, у нас зараз проливається свіжа кров. Чому ми згадуємо ті події, чому ми йдемо, власне, цими місцями, адже це на фоні тих подій, котрі зараз відбуваються, це дуже дрібна історична подія. Так, я з цим погоджуюся, але тут є дуже великий історичний взаємозв'язок. Як я вже говорив на початку, наш фільм зараз буде присвячений розвінчуванню радянських міфів. А з цією історією пов'язаний один дуже величезний міф. Я зараз не буду забігати наперед, який. Я просто вам такий зроблю якби прев'ю, анонс, що є міф. І фінальною нашою точкою є один населений пункт, колишнього Дунаєвецького району, до якого ми хочемо дійти. Куди, власне, в сторону якого тікала ця сотня УПА під проводом грози. І ми зараз його слідами, куди ця сотня просувалася лісами, будемо йти. Коротше, ми не будемо точну геолокацію говорити, де це, що це, ми не показували, як сюди дійшли, ну ви здогадуєтесь, які райони. Тому що це суперсекретні місця, про які ми знаємо, і, можливо, деякі місцеві, це ідеальні місця для партизанщини. Вона тут, власне, відбулася. Тут, без брехні, тут євреї переховували з Другу світову від німців, багато переживали я думаю, просто що роками. і боївки УПА теж використовували їх. Тут є один вхід, а виходів є безліч, і можна з різних місць виходити. Ну, якщо так по секрету наперед забіжимо, ми довго зараз не будемо лазити, в наш час, нам далі потрібно йти. Але кілометри, якщо не десятки кілометрів ходів під землею. Але частково ми вам зараз їх покажемо. Пішли. 19 століття. 19 століття Російська імперія – це фосфорити. Почали тут видобувати, і Південне Поділля було шахтарським регіоном. І частково тут є села, до яких в 40-х роках німці продовжували цей видобуток, коли окупували цю територію, в 1940-х роках. Вони будували тут вузькоколійну дорогу, на яких, як от Дмитро каже, навіть сліпі коні по тій вузькоколійній дорозі, такі як вагонетки по рельсах тягали до Миньковець, витягали цю гальку. Зараз ми там всередині знайдемо ту гальку. Покажемо вам, що то така за галька. Це найбільше родовище в Російській імперії було, до речі. Більші родовища в світі були тільки в Сполучених Штатах і в якійсь там африканській країні, французькій колонії. Отакі тунелі, якими ми зараз довго часу не маємо лазити, але якщо по-простому, то є така центральна, це артерія. Така центральна артерія, в якій от ми не можемо лише зрозуміти, для чого внизу осевий канальчик в ній. Походу,
вода, напевно, протікала. Ну, тут колії були, шпали поверху. Отак йшли отут шпали. Тому що ми ще знаходили тут, ну, шпали отак були, і отак йшли рельси. Рельси ці, звичайно, давно покрали, але залишки шпал. Просто далі там є частина штолень, ну, ми колись в ОЗК ходили, вони затоплені отак водою. Там під водою ще є цілком збережені такі дубові моцні шпали. Тут, звичайно, їх на дрова свого часу люди повитягали. І по боках всюди, якщо от я зараз тако туди пройду, отак йдеш сюди. От ліворуч пішов хід, і сам Бог знає, і карти, чи є карти, напевно, і нема карт цих штолень. Туди пішов хід. І отак далі, типу, всюди праворуч, ліворуч, ходи з'являються, праворуч, ліворуч. Потім вони з'єднуються ще такими центральними. Цих центральних теж фіг зна скільки. Вони всі між собою з'єднуються. І тут така павутина. Ще є велика частина ходів, де по обвалюванні потрібно на пузі проползати, потім залазити далі в чергові кімнати. Ну, така собі місцева рукотворна Атлантида. Ну, коротше, ви зрозуміли, якщо підете з нами, колись приїдете на наш івент хащу, ми вас сюди поведемо. І це, окрім цього, тут ще таких всяких дрібних цікавинок дуже багато. Це... О, дивіться, а от прямо ж лежать, дивись. Я почав, от вони, ядра. Якраз знайшов 3 штучки тут. Ну і вони всякі, от я кажу, то маленькі, це такі є штучки, є такі. От, дивись, як вони стіни, які наглядні. От їх просто кірками отак вибивали. Дивись. Диви, які красиві. Ой, ідеальне просто, фосфоритне. Це. От так мужики тут працювали. До речі, тут ще цих фосфоритів дуже багато. Просто в один момент для чого ці фосфорити добували? Тут, до речі, внизу, в Миньківцях і в Зінькові, ще там в Сутківцях, чи десь там в Сокільці, водяні млини стояли, і вони їх мололи на муку фосфоритну. Це дуже добриво. Це 19-20 століття, кращих добрив не було. А потім хімічна промисловість настільки розвинулася, що зараз хімдобриво роблять там, з хімдобрива, а не з цього натурально. І воно стало невостребоване. Є ще легенди, що з нього робили якісь типу якби порох або для світла якісь штуки, і селяни свої оселі освітлювали цією штукою. Я не знаю, наскільки це правда. А дивіться, скільки їх багато тут. Диви, який красунчик. Таке яєчко землі. Чимось цікавий промисел, да? Ти розкопуєш стіни і знаходиш такі. Місцеві їх завжди плутали, селяни думали, що це ядра, називали їх це турецькі ядра. Знаходили посеред лісу, таке валяється, кажуть, о, це з гармати турецької ядро ще. Ну, знаєте, таке неграмотність сільська. Це насправді ніякі не ядра, а такі якось так природою дивовижно чогось утворювалися, такі круглі штучки. Уявляєте, скільки тут втратило своє здоров'я, погробили, і заробляв на якусь оту хату на Гамарні, яку ми сьогодні знімали. І та хата стоїть руїною пусткою, а він своє життя тут поклав, радикуліти заробив, зірвав спину, грижу. Ну, тут, коротше, можна півдня або день на цих штольнях полазити. Якщо самоцілю походу є, чи експедиції є чисто штольні, то часу тут можна капець довго провести. Отак. Один з самих улюблених наших моментів теж. Знайти отаку галявину серед диких лісів. Серед глушини, де звідси найближчі люди, напевно, кілометрів. Дімон казав, десь 5 кілометрів найближча жива людина. І ми самі серед цих лісів собі розклали намети, будемо сушитися, варити гречку з тушонкою. 2, до речі, з наших хлопців зараз на фронті з Хащева. Зараз вони йшли, і потім ми на емоціях теж допомагали всім воякам, хто до Збройних сил пішли, багато своєї снаряги роздали. І у нас зараз виявилося, коли ми збиралися цей похід, не було навіть чому практично піти. Тобто немає каріматів, спальників, ще чогось. І нам горгани знову підсобили. Горгани дуже нам круто допомогли. Я пішов до них, звернувся, вони нам підігнали кілька спальників, кілька каріматів, що ми зараз в будь-яку погоду можна там мінус 15 спати. За що їм респект, повага. А горгани взагалі молодці. До речі, вони ще й роблять зараз ці дуже класні спальники для військових. У них там серія виходила. Невибагливі, котрі не бояться вологи, спальники. Відносно бюджетні. Це не подумайте, що це реклама була. Це тільки дійсно щирий такий був вислів, якби подяки, тому що є такі. І ми лише респектуємо такими. Вони нашому проекту вже вкотре допомагають. На кіноподорож допомагали, зараз допомогли. Скрутний момент. Тут ми зараз вночі сидимо серед дикого лісу, глухого такого лісу, де немає близько населених пунктів. Біля Багатявищини тут починаються всякі містичні такі екзотеричні теми. І згадалася одна така історія, яку я давним-давно в Хащах хотів розказати, записати в якихось там сторіс наш інстаграм або взагалом так відео.
І це не видумка, це цілком правда. До речі, Максим, який зараз знімає, він коли з мене сміявся, тому що я цю історію років 10 розповідаю. Він коли сказав, це неправда, Володька, ти видумуєш. Але потім він запитав своєї прабабці, котра зараз досі жива, їй понад 90, так? Твої прабабці вже років. І вона сказала, що це правда, вона бачила на свої очі, що це було в їхніх сусідів. Коротше, в нашому селі був мужик, який помер десь в 70-х-80-х роках. Давним-давно помер. Але це був дід вже. В той час він був старий дід. Він лікував людей. У нього була стара книга ще польською мовою, він різними травами, там займався гриби, збирав, тваринок лікував, типу ворожив. Якщо зараз по-модному, по-хіпстерськи, на карпатський лад називається мольфар. У нас так ніхто не говорив, мольфар. У нас просто говорили ворожбит або дід, що ліче. Також ще щось казали. То, що він лічить, таких багато в кожному селі, наче нічого дивного. Саме парадоксальне, саме дивне в цьому дідові було те, що мені зараз згадало в цьому зимовому лісі, то, що цей дід починав щось отко шептати, і насвистувати. І в нього... Ну, я не знаю, як точно, чувак, я його не бачу ніколи, я це лише чув від своїх бабок. Це цілковита правда. Я просто вже сміюсь так само. Та не жартуй, ти, чувак. І зі всього, я тобі розповідав просто колись історію, Васильові я багато розповідав. І зі всіх сторін до нього просто злазили десятки, а то сотні змій. Вужі, гадюки всі, і вони починали йому по ногах витися, по тілу, довкола нього. Чувак, це виглядає просто якийсь фільм Netflix. Чувак стоїть, такий дід з бородою, довкола руки розкладає, і на ньому лазять змії. Сама фантастична, сама дивна історія, яка сталася в нашому селі, є зараз живі свідки цієї історії, яких я сподіваюся все ж таки протягом свого життя колись записати. Це про те, що от так само в грудні місяці стояв, напевно, десь такий, як за оповіді моєї бабки, такий сніжок, як зараз. Вони пасли худобу десь під лісом і ходив цей, я зараз не буду його називати прізвище цього діда з певних міркувань, тому що ще є його живі родичі. І він стояв, цей дід десь там біля них теж пас худобу, і тут прийшли, це були сталінські часи, прийшли якісь лісники, типу, на що ви тут збираєте дрова? Там діти збирали якийсь хмиз, типу. І до нього, типу, ти чаклун якось, я зараз достеменно знаю, як це називав, там, типу, ворожби, там, знахар якийсь. Ти такий модний, да що ти, там, типу, радянська влада себе поставляла як невіруючі повністю, що вони все зневажають. Кажуть, да що ти там можеш, ти нічого не можеш. От зараз зима, викличе своїх змій, розказують, ти змій викликаєш, викличе, я тобі дам цілий віз чи 2 дрова, там щось таке сказали. Він стає серед цього лісу, тако розкладає руки, там прямо якісь, починає щось шептати, і протягом 10-15 хвилин взимку, в грудні місяці, з-під листя вилазять змії. Це зараз є люди живі, які це пам'ятають, чувак. Я теж все життя це слухав, думав, що за брідня тут. Тут звучить просто як максимальна брідня. Вони злазяться до нього, опивають його ці змії, і ці лісники після цього йому дають дров. Суть в тому, що я думав, що це за байки. Потім в Пилипах чув, це 2 сусідніх села ось тут. Через ліс буквально думаю, як це тут так склалося. І оце, коли ми йшли цей похід, я згадав цю історію за цих змій, думав, десь я її розповім в поході і почав гуглити. І загуглив, і в гуглі знайшов одну єдину статтю, ой боже, так дим пішов в очі, що на Тернопільщині 3 роки тому назад, якась тернопільська там сайт є, який це оцифрували, я уявляю, скільки в друкованих ЗМІ про це писали, що жила якась така бабка, яка так само цих викликала ЗМІ, і це є, якось наука навіть це намагається пояснити, є така штука. І я завжди до цих всяких легенд, міфів так ставлюся, це я дуже скептично. Це якась дурня. Зараз ще живі люди в Карижині, ціла купа в нашому рідному селі, купа живих людей, які пам'ятають цього діда, який скликав змій в будь-яку пору року. Він їх, якщо в нього був якийсь ворог, йому не подобався цей ворог, ти мені не подобаєшся, ти живеш в хаті, я міг так нашептати, що в твою хату заповзало 1000 змій. І ти Це аніме, Наруто. Ну, чувак, це просто, це для нас це зараз люди, які живуть, от сидимо, дійсно, я з кишені витягаю айфон, ці всі ліхтарики, на камеру цю соньку знімаємо. Для нас це звучить просто, боже, як цей дим, важко в очі йде, така ж плакати хоче. У мене мрія таки для невіруючих фом, як ти, от Хома, який ніколи нічого не вірує, і ти які смієтесь з цього. У мене колись мрія застати такий момент. Можливо, диви, тому ти, чувак, тому я зараз закликаю для наших там глядачів хаші, може це потрапить відео, я сподіваюся, що це потрапить відео. Хтось десь це чув, хтось це десь бачив, повідомте про таку історію, тому що вони не вірять. Це і не вірять, і це не вірять. Одна небашниця пустила зубок, у золотий клубок, у рум'яне м'ясо, в червону кров. Прошу я вас свиняти, іду я гадюки шептати, чужого зла замовляти, польового, лугового, крапивного, путінного, путхатнього. А у полі колюча груша, а на колючій груші нездечко, а нездечку ягане Бога. Носила вузько, от путяхи до домахи. Ми під рано вже світало, ми почули, що біля наметі тут ми спали в лісі, про те, що я глушину говорив. Ну реально щось копитне було. А лось, таке воно як кінь було. Бо косуля, мені здається, легенько коце, бо це щось велике, Максим теж чув.
А перед цим всю ніч я чув, що щось довкола намета ходить, ну так спокійно. І зараз от ми вийшли. Є серед наших підписників мисливці, скажіть, що це? Ну, села звідси далеко. І така лапа, ну це не пес. Ну, не лисиця, точно ми знаємо лисиці. Подивіться, от пішли наступна лапа. Вчора вечором ми тут ходили, цих слідів не було, бо це цнотний маленький сніжок лише випав. І от, дивіться, які ці лапи пішли. Ну, ми припускаємо, що це вовк, так. Тому що в цих лісах є вовки, тут час від часу вони трапляються, а вже 9-й місяць нема полювання ніякого, ніде. Цікаво. Ну, йшов у нашу сторону. Може, у нас когось нема з наших? Всі є. Може хтось понадкушений трохи. Другий день походу і перший населений пункт в другому нашому дні походу – це Гута Морозівська. Гута, значить, тут говорить про те, що будь-які гути – це колись тут склом щось люди займалися. А зараз тут, я не знаю, чи когось можна зустріти, така погода. А ви ніколи не чули таке, що під час війни, що Варварівку спалили були село? Ну я чула, ну. А що? А ми тут про то кіно знімаємо, маємо йти туди до Варварівки йдемо. Ті тут питати страшних жителів. Там лишилися, може, ще які такі старожили. Ага. А мені цікаво, ну просто ваше сусіднє село, що ви чули за то? Ну ви чули, що його спалили були, так? Ну. Німці казали, спалили чи ні? Чи? Ага. Так Ну, ви- вони проходили через Гуту. Чудово розказувала колись моя мама і ще старші люди, що йшли вони з Журжівки. Взяли якогось дядька, так як, щоб їх проводив. То вони сюди йшли сюди. Ви кажуть, що таку вони стежку доптали, навіть їх бачили, що один за другим. А скільки ваших в Гуті лишилося людей тут? Я дитину не знаю. Ну, є за 2 десятки ще чи більше? Може є більше. Більше трохи. Напевно, на Гуті трохи більше. Але є якась молодь навіть, так? Чи ні? Чи вже переважно старші люди? Тут? Так. А в Слобідці ще є якісь люди лишились там? Чи там біда зовсім? 2 душі на горбі є, теж вона тримає худоби, я не знаю скільки штук. А більше ще на низу є хата. То що, виходить, 3 людей живе на Слобідці, так? Да. Ого. Це Ярова Слобідка. Але вони колись в вашому колгоспі теж робили? Чи в них було щось? Робили. Вон. Робили, в нас був тютюн. То вони ходили на тютюн, на тютюні вони робили. То у вас в селі вирощували тютюн, так? Да. А я це чув цю історію, що це ще від турків лишився тютюн. І вони свого часу тут тютюновий промисел зробили. 1672-1699 рік от турки володіли Поділлям. І турки тут в цій місцевості розповсюдили виробництво тютюнового вирощення. І цей сорт дуже, воно досі от донедавна тут росло в цих селах. Тут саме Гута Морозівська, Слобідка. Так. Бачите, ви мені нагадали, бо я вже й забув, ви мені за тютюн то й нагадали. Я колись читав таке, так. Знаєш, нас колись були, то, а ви ж не були штольні. Були штольні? Були, От ми були йдемо від штолень, так. Були? Так. То мій дід колись кіньми, там була желізна дорога, аж на Меньківці, возили вони ті галки, добували. Так. То дід возив. Там був, казала моя бабка, що був такий городок, знаєш, там була пекарня, дуже хліб. Тут в лісі прямо, так? Випікали, да, Так. на штольнях тих. І були дома. А на Джуржівку до вас сюди їдуть люди чи ні? Чи на Джуржівку сюди ніхто не їде? Чи тут нема дорог? Їдуть, так. То один є Микола, одного Гава прозивається. То він приїжджає, везе тих журзівських, візьме там скільки тих, 2 жінки він бере їх на воза, везе на базар. Вони їдуть, скупляються. А кінь ми возимо, так? Да, має одну кобилу. Туди більше нічого, крім коней, не заїде в тій яр. Ні, Там таке. Карпати такі. да. О, Там так. мало то, зараз мало людей тих лишилося, там ті журжівці. Я зараз взагалі здивований, бабка каже, що там ціла пекарня була, їдальні, гуртожиток. Тож люди на ці штольні приходили як на заробітки, як на Донбас потім свого часу. Донбас теж в той час, в кінці 19 століття почав виникати, 20-те початок. І люди сюди сходились на заробітки. І ці ми, бачите, це дорогою, залізницею, ну як залізниця, то рельси були, але кінь тягнув, так як от бабка щойно підтвердила ці. А закрилося, німці, до речі, німці потім говорили, я щось таке чув, що німці взагалі замість коней паровозик якийсь пускали, якусь чи дрезину, якусь дизельну таку дрезину, що вона тягнула цю доминьку і витягала цю гальку. Тому що тут далі по каньйону, всюди там Джурчівка, Велика Кожелова, там стільки тих штолень, що це страшне. Мені дуже шкода, що залізницю розібрали. Уявляєте, яка була б туристична атракція, вузькоколійна залізниця всім каньйоном. Пішли пригоди. Оце справжня автентика хащів, дослідження, спілкування з людьми. О Боже, я так за цим засумував. І за ще одне, якщо ще здалека, за німців. Чули? Це то, що ми йдемо. Село спалили німці. Чули? Ми далі будемо говорити з людьми. Це наша мета. Це Варварівка. Це село було яке спалене. В місцевості говорять, що спалили німці. Оце така хата, ота бабка, як зараз одна живе, і в селі лишились. Такі бабки доживуть, то так всі хати тут перетворюються. І ця хата, дивіться, це приклад
дерусифікації ще в ті часи, яка сама відбувалася по собі, тому що там лишилася табличка на хаті, де вулиця Пушкіна 10 пишеться, на цьому зруйнованому будинку, який зруйнований, ще, напевно, десь 70-х років стоїть, покинутий. А як ще дуже круто, як виглядає ця вулиця Пушкіна. О, диви. Типова вулиця, така, яка була в 12 столітті в українських селах, в 16-му, в 19-му. От просто ніколи в житті нічим не сипана, не мощена, нічого. А просто така вулиця, якою ганяють худобу, от так вона і виглядає. От таке максимальне болото, такі перев... Отак завжди українські села, коли старовину так виглядали, бездоріжжя. І так тут завжди було споконвіку. Потім лише в багатіших селах поляки ставили якусь бруківку, там Російська імперія ставила бруківку. І потім совєти де-не-де сипали вже щебень, жирству, якусь такі ці дороги криві робили, такі ґрунтові. А до цього ж всюди все життя отакі дороги були. Через ліс, через яри спустилися в село Слобідка Ярова. Зі всіх сторін ми спустилися з супервеличезного горба. Ви бачили, якого щойно йшли. З тої сторони, дивіться, знову супервеликий горб. Нам зараз під нього потрібно буде виходити, щоб вийти з села. Дивіться, як тут така криниця. Тут автентика, така прерія, резервація. Резервація українського автентичного такого крафтового села старовинного. Оце одні з самих більших, як би це не знаю, заглиблень в хащі, які тільки можуть бути. Оце це село є тому прикладом. Жесть виглядає. Ще один прекрасний каньйон. Та подивіться, які туди яри. Туди, я ж кажу, дивися, який Диви, які там каньйон. покинуті хати. Дивись, скільки там хатів. Вони ж всі пусті, чоловіче. Всі ці хати занедбані пусті. Але видно, що люди тут давно не живуть. Навіть цей місток кладку ніхто не робить. В неї не ходив ніхто десяточки років. Але класно, що тут нема людей. Дивіться, жодної пластикової пляшки. От з дрона тут виглядає в селі, що є ще багато хатів, але вони всі, от наші цілі, але вони всі такі. Вже ми виходимо через горб. І остання на виході хата. Підемо до неї, подивимося, як виглядають типові хати в Слобідці Яровій. Ого, це ще настільки глухе село, що навіть ще не пограбоване. Да, в такій хаті можна і ночувати цілком. Запах, правда, оцей такий моторошний, він нікуди не дівається. А дивись, цілком ціла підлога. Якісь іконки. А так всі меблі винесли родичі, щоб не покрали. Ліжко суперстаре. Взагалі якесь ліжко ще до Другої світової таке. О, да, як Максим каже, моє любіме. От це мене досі не покидає цей. Дивіться, прямо якомусь як в фільмі. Ми заходимо в голі кімнати. Цей, як його, Пінчук арт-центр в Києві, так, дивись. І серед підлоги лежить один альбом. І що, він повний фоток чи ні? Чи він пустий? Якісь листи особисті, людські. Добрий день, дорога сестричко. Привіт, мужу. Як ще є мама, чи не брикають, як так цьотка чи здоровенька. То ми доїхали добре. Без ком, дивіться, без крапок, все просто не закінчене. Ого. Це хтось такий писав, без грамота, така сільська грамота. Дивіться, реально, жодної крапки, жодної коми на весь листок, все одним реченням. Добре, як приїхали в Дунаївці одним словом, дивись. По-нашому зліз Женько з автобуса через Ф. Такий п'яний був, ото Женя і їздив в Донецьк. Теж одним словом все. Шкода, що року ніякого немає. Якийсь рік? 80-ті, напевно. О, дивися, що тут написано. Клас, речення, яке цікаве. Як тут його почати? Мужу і цьоці, хлопцям їхнім. І так в селі люди мруть. Вмерла молодиця 33-го року. Одна і померла. Багато вмирають і всілякі. Молодиця 33-го року? Якщо це вона була молодиця, якого це року лист? Це 50-х років лист, напевно. Якщо молодиця 33-го, це на сьогодні це 90 років на наступний рік. Це зараз 50-ті роки. Це 50-ті або 40-ві роки лист. І що, є фотки? Є одна фотка. Це, напевно, ця кому писали лист, або ця, що писала лист. Тут ще один старий лист. Здравствуйте, мама, бабушка Густа. С приветом к вам все наше семейство. Писать особо
Нічого, у нас все хорошо. От приклад, як відбувалося. Знаєте, якщо зараз інтернетом гуляє такий мем, якщо ви розмовляєте російською, значить геноцид ваших предків вдало відбувався. Оце явний приклад. Вже якісь діти чи онуки виїхали з села і вже от пишуть бабушки, це бабушки, онуки. І вже чисто така, от бабця писала безграмотно, так одним реченням. Це весь листок, а дітки от же, чи онуки оце пишуть от, чисто общепонятним, всемогутнім, великим язиком. І так у нас воно досі тривало. У 2022 році люди почали. 91 рік лист. Явний типовий приклад, як збивалось з Російщини. Шкода, що не видно, звідки цей лист, з якогось Києва, чи Донецька, чи з Харкова. І зараз ці люди ходять там в Харкові. Такі, да чому ви к язику цепляєтесь? Ми всю життя по-русски говорили. А самі виїхали звідси, з Слобідки Ярової, де тут зараз пусткою стоять хати. І вся ця українська така автентичність потонула, погасла в цих покинутих хатах і цих занедбаних цвинтарах, кладовищах. Добре, духи хати. Сторожіть далі, а ми причиняємо ці двері і йдемо. Звідси тут живете? Я з Присівки. Ні, я приїжджа. А. А Олежик тут з Восприсівки. Але ви тут тримаєте якесь хазяйство, що зараз тут живете? Да, я тут живу. Ого. Олежик мені допомагає по хазяйству. Але це Слобідка Ярова теж рахується? Да, це Ярова Слобідка. То це тут ваше кілька людей живе на горі, а внизу хтось жиє чи ні? Тут живе тільки от я і моя сусідка. Все. А А внизу- там далі внизу пусті три хати. хати. А внизу в яру все Три пусто? хати. Тільки 3 хати живуть. Внизу. Колись величеньке бачу село, стільки хатів пустих, да, стоїть капець. Ну, мені 24 роки. Ага. Я з Присівки. Це 2 Так. кілометри звідси. Я ще тут пам'ятаю 22 хати. А в Спресівці як ситуація? Ну, а з Присівці, наверное, ще за 30 Людей. хат. І а, все. а людей А трохи тут більше, уже так? Да? Може і більше, наверное, Пусті за 40. хати. Що, теж все старі баби такі полишались, так? Переважно. А ти от молодий лишився, що туди? Да? Ну як, ну не настільки вже так прямо, як аж тут. Трошки ще є, але на доході. Да. Молодіж роз'їжджається і все. Таке. А ви звідки сюди переїхали? Так, чому? Кам'янця. З міста? Да. А що ви вирішили сюди переїхати? До Тут природи? добре. До природи захотілося? Не знаю, якось треба було щось міняти. Судьба завела. Ага. Та й всю. І багато років вже тут? Ні, 3. А, тільки 3 роки. Це ви купили хату тут виходить? Да, купили от цю хату і завелися хазяйством, так що поки одна на обісю, чоловік мій воює. Тут навіть такого маленького села війна торкнулася, теж позабирали якусь на війну. А так? він сказав, він з не- перших його не днів забрав. пішов, Сам взяв до- воєнний білет і пішов. А я думаю, блін, а як я лишуся з хазяйством? А в мене 27 штук. 27 курів у вас? Да. Ого. І я думаю, ю-моє. Але я бачила, як він нервується, як він переживає. Він каже, якщо я не піду, то вони прийдуть сюди. Слухайте, 21 сторіччя, це ж така нелегка праця біля курів, що 27 курів. Ви такі обрали шлях. Це ж А супер мені важко. подобається. Так? Якби не подобалося, ми б цим не займалися. Все кардинально. А як у вас з продуктами магазин, де ж найближче, що куди виходите? А Або до не нас, з або... Присівки, або на Гуті. Ага, ну тут на гуту є добре жити трохи. І на А нічого страшного, в мене внизу кінь. А що робити? Чоловік воює. Хазяйство треба кинути їсти. Добре, побігли ми, бо день короткий. Щасливо. Всього, Дякую. удачі вам, Добре, до побачення. дякую. На Варварівку цією дорогою дійдемо? Через ліс сюди. Підете? Ну я не знаю, я туди не йду, я не знаю дороги туди. Слухайте, ви за Варварівку колись щось чули? За то село, якусь історію його, чи ні? Ні, ви мене таке не питайте. То, що німці спалили колись Варварівку, такого не чули ніколи. Ні. Тут якби хтось такий старший. Тут А от нема, може це під- вже всі. нема нікого Ви старшого? вмирали вже всі. А скільки тут взагалі в вашому ще селі людей живе таке трохи? Ну, чоловік, мабуть, 50, не більше. А, Може, серйозно? 60, да. А я думав, велике село з Присів. Ні. Село, воно не маленьке, ну дивіться, де я живу, я сама живу, бо чоловік помер. І вон хата така, що гараж на дорогу, вон видно. Ага. От оце вона там теж сама жива. І там далі нема, аж тато біжить. І ще там в селі біля магазина теж ще крутиться там. Так, села наших в занепаді.
Дуже. А що це не вже не село, а апендицит. Бо нічого сюди не їде, не виїжджає. Не їде до вас нічого, не автобус ніякий? А у вас теж не школи, тут вже нічого? Нічого нема. То дітей в Маліївці возять. Да, 4 дітей. 3, 4 і 5 переселенка дівчинка є у нас. А на фронт багато хлопців забрали з села вас? Ні одного. Ні одного? Нас нема. А, у вас нема кого забирати? Це чорний гумор такий, так? Добре, дякую вам, щасливо. Йдемо ми на Варварівку. Барбарівка. У вас кажуть Барбарівка чи Варварівка? Да. Барбарівка. Да. О, правильно, бачите? Оце стара назва, Барбарівка, правильно. Почти всі там католики. Ага. А, ну то це, певно, і було польське село. Барбарівка. Так, Так, так. так. Йдете на Варварівку, то йдіть до вулиці. Де, бо нам ще йти. Йти. Десь на ніч треба стати. То де ви маєте стати? В лісі десь. В лісі? О, придумали так. Серйозно? Серйозно, то ми ж Такого не маєте що робити. Кіно знімаємо. Дивіться, з якою ми людиною це говоримо на зустріч, і нас всіх дивує, тому що ми дуже вагалися перед походом, що війна, люди насторожені, тим паче. Я теж боявся, 5 чуваків буде йти, йдуть з великими рюкзаками, що для селян, чого ви тут ходите, що будуть якісь проблеми, будуть викликати ТРО. Ми навіть свій цей похід повністю маршрут узгодили з військовою адміністрацією. Повністю її маршрут розписав, телефонував до нас, сказав, що ми тут будемо працювати. Виявляється, люди посміхаються, всі навіть війну ніхто якось не згадує. Тут кажуть, тут до війни дуже далеко. Хоча з інших кожного вона торкається. але от кожну кажу, сім'ю. в когось сім'ю щось торкаюся, але люди такі гостеприємні, якось так посміхаються, а хлопці, що ви там? Це дивує, це прикольно. У мене були очікування зовсім інші. Я думав, що люди з війною такі насторожені дуже. Виявляється, що ні. Ви бачили цей прикол, хто шарить по мемах, по приколах? Це тупо Skyrim, ребята, це тупо я граю Skyrim за вікном Skyrim. От зараз ми ходимо в поході, і це тупо Skyrim. Це якась нереальність. Це туман кіношник в кіно. І враження, я не знаю, зараз які звідти мають, хто там вибігти. Хто там в Skyrim, які герої? Ми заходимо в таку маленьку Польщу серед колишнього Дунаєвецького району. Оце село, якщо правильна його назва, автентична назва, це село називається Барбаровка. І потім совєти його перейменували в Варварівка. І зараз воно називається Варварівка. І от це перша хата Варварівки, так? Ну, як і очікувано, вона закинута в таких корчах, хащах, зарощах. Це село наша мета. Ми сюди йшли, адже зараз у нас сьогодні 9 грудня, а 29 грудня, в ніч 28 на 29, сотня бандерівців була помічена там в Яру, де я вам розповідав, біля Гамарні, Джуржівки. І потім вони з боєм почали відступати сюди, до цього села. І в 3 годині дня НКВДисти всіх довколишніх районів, ці Миньківці, Дунаївці, Ярмолинці, Віньківці, всі знайшли їх в цьому селі Варварівка, тому що хлопці, відповідно, така зима, я уявляю, яких вони кірзяках йшли під цьому, це не так, як ми зараз спальниками. Під цими обстрілами собаки їх, напевно, гнали по сліду якомусь. І вони в це село зайшли, тут до людей заскочили, якось щось там попоїсти, попити десь на тепло якесь, і по хатах розквартирувалися. І от вони в цьому селі розквартирувалися, совєти повністю, можемо зараз тільки уявляти, де, напевно, на цих горбах, на цих, оточили це повністю село, і тут почалося 70 вояків УПА проти кількох сотень цих червоних почався затятий бій, який тривав до вечора. Совєти не жаліли нічого, так як зараз росіяни не жаліють нічого, їм похрен. Село, не село, у них задача, приказ, як вони говорять. У нас приказ, і вони його виконували приказ. По-простому кажучи, згоріло кілька десятків хат. Для невеличкого села практично згоріло все село в той час. Хати були соломені, село все почало вигорати. Тут 8 хлопців одразу згоріло в хатах заживо, бандерівців. При вискакуванні з хатів, коли вони сюди в ліс намагалися втікти, ще 19 було застрелено. І потім вже по лісах, тут, коли вони розбігалися, НКВДисти їх ловили, було вбито ще 6 хлопців. Тобто загальні складнощі в цій місцевості в 44-му році, 29 грудня, загинуло 33 бандерівця. Це була сотня грози Степана Савчука. Степан Савчук – Гроза Наливайко. У нього було 2 псевда. Цю історію я особисто знайшов колись в Київському архіві СБУ. І до мене я ніколи її ніде не бачив. Я після мене не бачив. Її бачив ширили нетом. Більше я не бачу, щоб про цю історію писали якісь історики, щоб вона згадувалася в будь-яких книжках, але в мене є просто документи, офіційні звіти, НКВДські звіти, які приймали участь в цьому бою, як вони були нагороджені. Серед них, серед червоних, до речі, 6 загинуло, і зараз щось там кілька десятків було поранено теж в цьому бою з бандерівцями. І в цьому бою загинув сам сотенний Степан Савчук.
Гроза Наливайко, він теж був тут вбитий. Ну і саме головне, який ми міф нам хотіли розвінчати сюди йшли. І зараз ми по селі поговоримо з людьми, що вони думають. Нам поталанило в Гуті зустріти бабку, яка каже, йшли німці. Каже, йшли німці, все витолочили. Звідки вона це бере? Як це все обростає міфами? Совєти запустили міф такий грудень 44-го року. Хто розбирається трошки в історії, сучасна Хмельниччина була звільнена в березні 44-го. Тобто німці погнали на захід. Німці вже на грудень 44-го, щоб я не помиляюсь, за Львовом десь були на території Польщі. Тут вже був глибокий радянський тил. І тут рейдували лише сотні УПА, котрі боролися проти совєтів. І, горить село в тилу в Совєті. І вони думають, що вони розкажуть? Нашим людям дурним розказують, якісь бандерівці, якась боротьба з бандерівцями. І тим паче, що це ми спалили село. Вони пустили таку пушку, такий міф, що село за війни спалили німці. Тому що, знаєте, війна, 44-й рік, ще війна, то поблизько якось. До сих пір ми завжди десятки разів чули в довколишніх селах, аж до Віньково, до наших, до рідних, до Нової Ужгороді, всюди в околицях всі місцеві говорять, в нашій місцевості за всю війну німці спалили тільки одне село, села Варварівка. Отак, якщо на Поліссі німці реально там на Київщині палили багато сіл, то я на Хмельниччині колись спеціально шукав, де німці тут спалили нас село. От принаймні тут на південній Хмельниччині. І це за єдине, яке село я знав. Я роками теж знав, у нас Варварівку німці спалили. Поки я випадково в Києві не натрапив на цей документ, що виявляється, що його спалили совєти. Тому дуже цікаво, зараз би така вірю в долю, що ми зараз когось зустрінемо прямо в цьому селі, з кимось поговорити, що люди про це пам'ятають, от місцеві. Тому погнали в пошуках цих скарбниць народних спогадів. Оці бабки старі бабки, діди. Ми хочемо зараз знайти цей скарб. Героїчна героїчною, трагічна трагічною історія, але в нас ще є сучасна, наша ганебна історія, яку теж не варто забувати. Якщо ми такі своєрідні літописці, нестори, котрі блукають цими селами і збирають тут міфи, легенди і правдиві історії, то одна з правдивих історій, абсолютно не міф, не легенда, це ось вона стоїть пам'ятником біля цього ставка. Бачите, це така дерев'яна, розкішна бесідка серед цього покинутого, практично мертвого села. І вона є пам'ятником сучасній корупції і невігластву українському. Колишній один з начальників міліції ще тогочасної. Людина на чисту зарплату, не хабарі, чиста зарплата, збудував собі тут баню і великий дерев'яний зі зрубу будинок. І це ставочок собі викопав, поклав цю маленьку таку бесідочку, і їздив сюди чисто культурно читати книги, пити безалкогольні напої і привозив молодих дівчат сюди, щоб читати їм ці книги. Вони разом в цьому будинку проводили дозвілля. Одного часу дружина цього поліціянта дізналася, що часто її чоловік чомусь їздив в глухе село Варварівка сюди на риболовлю читати книги. Вона приїхала і каже, які ти з ними книги тут читаєш? І на ревнощах спалила цю хату, воно видно, і баню спалила, облишився бензином. Вон валяються залишки десь там. І символом цієї корупції, бездарності і невігластву 21 століття, яке проростає в правоохоронних органах української держави, українського суспільства, стало залишок оцеї бесідочки такої на берегах цього рукотворного ставочка. Ми мусимо це теж не забувати і не допускати. Ганок, справжній такий ганок з такими колонами тесаними, диви. Чим це не шедеври подільської архітектури, правда? Це ж своєрідно дуже, дійсно, це не типово. Є щось подібне було в єврейських Чернівцях на Вінниччині, там от такі з ганками будинки були. А щоб такого в селі на Поділлі десь, там ще фіранки висять. Цілий п'єц, все таке. Офіційно в селі Барбаровка, котрій ми повертаємо історичну польську назву, декомунізовано чергову вулицю, чергову хату. Табличка Леніна. Слухайте, такі екземпляри, ми зараз до них скептично ставимося, але через 10-20 років, коли їх ніде не залишиться, це ж музейний експонат. Тут ви нічого не знаєте. Та ні, від когось місцевого хотіли знати, дізнатися, бо тут колись було таке, казали, що німці спалили село. Під час тої війни ще. Я не знаю, може і так було, я не знаю, хлопці. Я взагалі не звідси. А, ви не звідси, так? Так, то я не знаю. Ви вийшли просто заміж звідси сюди, так? Так. Добрий день. Хто там, добрий? Добрий день. Добрий. Чуйте, а можна вас на хвилинку? Що ти хочеш? А ми історики хотіли вас щось розпитати. Іди нахрен від своїми істориками. Гайда. А чого так? Буває таке, бачите. Добрий день. А ви з Варварівки місцевий? Ну, живу поки. А ви не тут родилися? Ні. А є хтось старші люди місцеві, скажіть, будь ласка? Хто тут є? Тут 19 чоловік живуть. Є палиця, хтось наче живе. Добрий день. Я вибачаємося, що до вас, бо ми побачили, йдемо селом, ніде людей немає, вас протоптано, бачимо, що хтось жиє. Та й підійшли до вас. Ми кіно знімаємо про село ваше. Ви з Варварівки самі? Я сама з Осприсівки. Ага, з Осприсівки. Ви тут не родилися? Ні. А багато років живете тут в Варварівці?
Це другий рік мене син забрав сюди. А, то ви зовсім нічого не знаєте. Ні. Чи може колись це ж сусідня з Присівка? Може ви колись чули, що тут спалили були це село? Ще в війну? Чи не чули такої історії? А вона і ця хата згоріла була, бо стояла хата на Льохові. А це залишки від хати, так? То це льох вже построїли там, де була хата. То вже построєний льох, а хату вже цю поставили після війни. Так, а тут багато хатів погоріло, так? Трохи погоріло, так. Да. А що ви чули за це? Хто спалив село і чого його палили? Німці переходили, так. Да. І вони самі підпалили село? Ну, німці палили. Це вам так казали, так? Люди всі тут? Так люди розказували. Ага. Мені тоді було 3 роки. Те, що То вас ще й тут- так є, кого питати. Тут же ж Та ж нема. йдемо все пусто, все зарожче. Добрий день. А можна вас на хвилинку? Добрий день. Добрий день. А вас Ніна звати, так? Так. Показали. О, то ми до вас, ви ж місцева, так? Що? Бо ми йшли в людей, ми питали, хто місцевий з Варварівки. Так. А ви тут родилися, виросли, так? Так. І ви ж десь якого 40-го року народження, так? 39. 39-го. То ви за село трошки знаєте, щось чули. Так. Дивіться, що нас цікавить. Ми шукаємо. Ви ж точно знаєте, пам'ятаєте, таке колись було село спалили тут ваше? Німці чи хто казали? Ша! Дайте вислухати. Було таке в історії, що спалили ваше село тут? Чи пів села? Не було такого. Кілька хат то спалювали. Кілька хат спалили, так? Да. Оскільки? Йшли з квачом, так як німці йшли, пород їм було йти прямо на Синяківці. Хтось взяв, повернув, і вони пішли в село. І кілька хат спалили. Німці саме. Німці. А стрілянини тут не було. Ну, яка була війна? Німці прийшли і пішли. Бо тут таке колись було, що ховалися по хатах, одні ночували, а інші їх хто оточили тут село і стріляли, і того загорілися хати. А на кінці там Ванда Добжанська є, вона може щось сказати. Це там десь на кінці ще. Ванда, то таке польське ім'я, у вас польське село, так? Вона сама католічка. Так колись дуже було шляхетно називати. Барбарівка була більше під Польщею. Так. Воно все, у нас шляхетність була, в нас так не було. О, ви шляхетне Добрий село, так? день, день добрий. І то ще старші люди ще говорили польською, крім День добрий, ще були в них інші слова, чи вже українською? Да, більшості католики могли говорити. Була польська школа. Тут, в Барбарівці. Тут барбариці наймали хату, вчили польської мови, польські пісні співали. Моя мама теж ходила туди, до тої школи. Вміла говорити по-польськи. Мама свободно з ними говорила. Слухайте, а в якому році Барбарівку перейменували на Варварівку? І чого так зробили, не знаєте? Не скажу, не знаю. Але ви говорите Барбарівка. Тільки Та й пишете. колись і по документах воно була Барбарівка. Так, я знаю. Солобковецького району. А потім щось зробили Варварівка, так? Ну, бо це польське ім'я Барбара. Пан переховував в лісі на казьонім домі дочку. В нього був окомон. А окомон – це управляючий. Він приймав тут окомон, що кому де треба. Давали участки, люди кидали ті дуби і так строїлися. І так заснували село. Так стільки було людей, що було 2 бригади. Тут в селі. Тут в селі 2 бригадіри було. А зараз 19 чоловік лишилось. Ну, так. До совєтську власть любили чи не любили? Чи як поляки відносились до совєтської власті? Ці шляхетні. Шляхетні, ну таке, і ходили до роботи, але все одно ті агітеїсти, чи як вони, активісти, своє діло робили. Ті А робочі. колгосп любили поляки, колгосп? Були? Робили, але вони любили колгосп чи не любили, не хотіли йти до колгоспу? Ну, це примусова була робота. Дуже біда була. Валили комінки, забирали, що було. Дитина з колискою коло воріт, баба щось там варить в горнятку. Це найбогмілої, щоб воно таке вернулося. Слухайте, а у вас така хата стара, якого року, не знаєте? Це ще ви будували чи вже? Її вже поверх 200 років, Поверх вона 200? реставрувалася. То це ще ваших прадідів якась хата. А як ви знаєте, що поверх 200, тако переказували вам? Казали? А ви тако все життя в цій хаті прожили?
Пусті. А це ваших же ж дітей нова з боку хата, так? Да. Чи це ви будували теж? Я будувала, батьки мені збудували. Ага. То ви там не хочете, ви хочете в цій жити хаті? Чи ви там живете? Ні, я там не живу. Знаєш, мені вже порадошно років. Угу. І вже щось мене тручає, кидає. А там сходи, треба чап-чап-чап. А я вже так не годна. А тепла така стара хата, добре, ти так? тепленька сіла під грубу, та й товчу горіхи. О, то ви так зиму і проводите, так? Радіо говорить. Слухаєте за війну тут трохи сучасно, щось А там по тому роді? Боже мій, то війна, люди, я вже боюся слухати за ту війну, бо сама таке бачила. Це ще благодаря, що тут нема ні гупа і нічого. Але ви дитиною були, 44-й рік, це вам скільки було? 5 років, то ви не пам'ятаєте? Я пам'ятаю, як вже німці відступали. Помните, так? Мгм. Ну, німці до нас відносилися так, як до людей, не така, як зараз русські. Б'ють, товчуть і насилують, гвалтують. Такого не було. А чого ж попалили, виходить, хто попалив то село? Ну, я не знаю, чого так. А за Бандер ніколи не чули? Тут не були бандерівці у вас в селі? Не було нас. Не чули ви такого? А що тут погано за бандерівці? Так? Ні, нічого не погане. Ну, під маркою бандерівців це так робилося, воно було. Під маркою бандерів. Да, під маркою. Щоб їх звинуватити їх, так? Ну, їх Чесно. звинувачували. Тут така історія, не розбереш, де правда, а де брехня. Бо за документами таке тут було. Я не знаю, що до вас дивування буде, що звідти, зі Джурджівки, 70 чоловік бандерівців, якби тікали від червоних, від радянських комуністів, і зайшли в ваше село. І стали тут на квартирах. А їх окружила там міліція, НКВД, ці всі. І почали стріляти. І від того хати загорілися, і погоріли хати. Ні-ні. І забили, тут 33 людини вбили. І за того погоріли хати. А потім оці всі, як кажете, октябрята, ці комсомольці, вони сказали, що то німці спалили. Щоб скомпрометувати так, бо виходить, що вони самі спалили. Бо вже село. подивилися, що не туди, куди треба. Та знаєш, ті активісти, які вони брехливі люди. Ну, та ж так. Вони, правда, нічого не кажуть. Ну, Бачите, я думав, що ви чули від мами, але ви теж так чули, що німці спалили. Так воно закрутили ту історію, що ніхто вже не знає. Що навіть ви тут жили все життя і не знаєте правди. У вас щось впало, дивіться. Це щось ваше фартух чи що у вас впав? Припинда моя. А вон то. Припинда. Припинда. Таке. Добре, то Бо що ви... по-польськи де припинда? А ви знаєте багато польських слів трохи? Вже не знаю, вже забуваю, Але вже знали, так? тормозить мені. Добре, бабко. Дай Боже вам здоров'я, тримайтеся, щоб ту війну Аби пережили. Бог дав, Все. щоб тої війни вже не було. То хай Бог допомагає вам. Вам теж дай Бог дає здоров'я. Піпіться, дякуємо, що трохи розказали. Все щасливо. До побачення. До побачення. Хай вам щастить. Дякую. Нас Макару двох поховали вже. Мого сіда і ще одного, 2 Саші. Я просила садок, не йди, Сашуню. Тепер його 3 рази вертали з Кам'янця. Мамо, як я не піду, хтось не піде, а хто ж буде. От, треба ж комусь, каже, бути. Та ще будеш птою гордитися, бабу. Такий страшний час, так. А? Такий страшний час. Війна. Не тільки для нас, для всього світу, напевно, він страшний. Бо такого ще в 41-му році я, як той казав, родилася. Вже було б 5 років, як війна кінчилася, побіда. На такого страхіття ми не знали до цього. Щоб так і здівався німець, так не здівався як. Ми тут знімаємо, записуємо, щоб світ то бачив, щоб люди знали. Все люди знають, Яка думка до росіян зараз? все люди знають. Гірше, ніж до німців колись, так? Набагато? Звісно, 100 разів хуже. Да, тут вам нічим не допоможеш. Це... Хто? Та ніхто, хто вам допоможе, як ви сина втратили, да? Хто чи Боже біді, бо що найдорожче, мене забрали. Так. Вже в мене нема і не вернеться ніколи. Що найдорожче.
А що найдорожче втратити свою рідну дитину. А буде ще хуже, діти, ще хуже буде. З цією війною, думаєте? Да, воно на ці буде встановиться. Ні, мусимо вірити, для того ми люди живемо і мусимо вірити в краще. Віримо в наші сили, Збройні сили України на перемогу. На перемогу. Ми в черговому шляхетному селі, старому польському селі, Підлісний Мукарів, котре тут в кількох кілометрах від Барбарівки знаходиться. Ми тут, власне, закінчуємо свою подорож. І, знаєте, я в тій Барбарівці хотів зруйнувати цей вже багатодесятирічний міф про те, що село спалили німці. Але як ми побачили, що в селі практично залишилось людей, там залишилось 19 людей, частина з котрих взагалі є не місцеві, поприїжджали потім оце. Одну бабку знайшли найстаршу. Вони живуть, знаєте, в якійсь такій темряві, і дійсно вони є жертвами того міфу. Навіть сама бабка це в один момент сказала, каже, а кому там вірити було цим пропагандистам, комсомольцям? Вони розводили таку брехню, що в цій брехні настільки все заплуталося. Єдине, що ми дізналися, напевно, більше правда, що не все село згоріло, не велика частина села, там до 10 хат згоріло. Але ця тьма – це якби не просвітництво, неосвіченість цих людей, що вони не знають навіть власну історію, проживши в власному селі, свідчить і призводить до того, що ми маємо вкотре в нашій державі війну. Війну, в якій ми здобуваємо справжню свободу і справжню незалежність. Адже незалежність – це не те, що формально там якесь 24 серпня. Під незалежністю стоять набагато ґрунтовніші, набагато такі глибші речі. Під цією незалежністю стоїть взагалі розуміння всього нашого буту і всього нашого життя, як ми живемо, способу життя, як ми мислимо. І в кінці банальному того матеріального, що в нас лежить в холодильнику, і як облаштовані наші оселі, як прокладається асфальт в наших містах і селах. А так як Європа. Європа є вільна. Свобідна. Це не все дозволено, що я можу там палити, кидати десь сміття, чи що завгодно в лісі там, не знаю, браконьєрити. Це не свобода, це свавілля. Свобода – трошки інша річ. А щоб здобути повну свободу, повну незалежність, вона здобувається лише двома шляхами. Це коли колективно народ, нація мають колективну свідомість, колективний розум, або інший спосіб – це в крові здобувається свобода, незалежність. На жаль, цього колективного розуму, цієї колективної свідомості в нас, українців, немає. Ми лише маємо до них прагнути. Інший спосіб, щоб стати справді вільними і незалежними – це кров. Свобода така примхлива тітка, що вона вимагає або знання мудрості, або крові. Якщо в нас немає цих знань мудрості, вона вимагає крові. І зараз проливається ця кров. Зараз на наших фронтах ми змушені проливати кров кращих наших синів, кращих доньок нашої нації, задля того, аби в майбутньому дійсно здобути справжню незалежність, врешті-решт розвалити в кінці кінців цю імперію зла у всіх її видах. Це Радянський Союз був, котрий розповсюджував тут цю брехню, перейменовував старовинну польську Барбарівку на Варварівка і вселяв міф, що німці спалили це село, котрий досі тут прижився. І таких сотні тисяч міфів пропагандистських, котрі існували. Щоб розвиватися, щоб нам просвітлюватися, так ми не можемо вічно проливати кров. Ми мусимо зараз, одні проливають кров, а інші мають словом, як то кажуть, словом і мечем. Власне, для того ми мандруємо, власне, для того ми ходили в цю мандрівку, друзі, аби донести до вас якусь інформацію, аби зруйнувати кілька цих пропагандистських сталих міфів радянської влади, аби покращувати наше життя, аби здобувати ту справжню незалежність, ту справжню свободу, до якої ми так прагнемо. Особисто до якої я прагну. Це наш проект «Хаші». Я сподіваюся, якщо ви нас дивитесь, я вірю в це, я не сподіваюся, я знаю, той, хто дивиться наш проект, він так само прагне до цієї справжньої незалежності. Тоді до наступних мандрів, до наступних вилазок, до зустрічі з вами в тому місці, котре ми показували після перемоги, де ми зробимо з'їзд цей івент хашів. Все буде круто, перемога, правда за нами. Слава Україні, друзі!